Усім привіт, друзі! Сьогодні будемо перевіряти різні горіхи на наявність радіоактивних ізотопів у них. Ось різні тут є у мене, багато видів. Всі основні види, де самі популярні, які продаються в Україні. Значить, будемо шукати радіоактивні горіхи. Ну і насіння різне. От соняшникове насіння, наприклад. Ще називають сімочки їх. Значить, перевіряти будемо. В цьому відео будемо без свинцевого будинку перевіряти. Тобто, повністю імітуємо ситуацію, ніби ви на ринку. Прийшли на ринок і заміряєте їжу, продукти харчування на наявність радіоактивного забруднення ізотопами різними. От, в свинцевому будинку буду також перевіряти. Він важить от, більше 20 кг. Ну, трохи більше 20, там 21-22 кілограми, ось він. В ньому будемо перевіряти, але вже в наступному відео, тому що це надовго затягнеться. От спеціальна кювета для лічильника СБТ-10А з буквочкою А 2022 року випуску. От, і саме альфа-чутливий відібраний. Вони, більшість їх сліпі до альфа-випромінення. В мене відбірні, літні, вони вимірюють і альфу, і бету, і гаму. Максимальну чутливість до альфи мають. Я саме такі шукаю і відбираю їх. Ну, їх менше 1% зі всіх СБТ-10А. Так, кювета його рідна від радіометра бета для цього свинцевого будинку. Вона ідеальна по площі сльоди і аноді для цього лічильника. Ну, давайте почнемо. Значить, що потрібно? Значить, покажу, як це все заміряється. Значить, уявіть, що ви прийшли на ринок і там купуєте якусь їжу. От ви будете знати, як перевірити прямо на ринку. З собою ви не можете свинцевий будинок притащити на ринок, бо він важить 20 кг. Менші вагою будиночки неефективні будуть. І тому 20 кг ніхто з собою таскати не буде. А дозиметр можете взяти з собою. Дозиметри з меншими датчиками, ніж цей. Це дуже великий датчик, як бачите, але він саме чутливий у світі на сьогодні. Саме СБТ-10А, обов'язково з буквою А в кінці, і обов'язково після 2020 року випуску. Це дуже важливо, бо після 2020 випуску вони, по-перше, не старі, на них гарантію виробник дає мало років, і шукайте, щоб він був альфа-чутливий. Бо вони є сліпі до альфи, а є чутливі до альфи із різною чутливістю. Є такі, що мають чутливість там 0,5%. Тобто, якщо летить 100 альфа-частинок в секунду, він бачить тільки одну альфа-частинку в секунду. Чутливість 1% від загального потоку. Є з чутливістю до 30% аж. Це максимум 30. Тому шукайте ось такі, щоб 30% ваша чутливість до альфи була. Це перевіряється тільки вживу самому. Ну, критерії такі. Перше, це має бути від 2020 року випуску і далі. Чим новіші. Старіші старайтесь не брати. І друге, на практиці тестуєте на альфа-випромінення, щоб чутливість була максимальна. Так, ну давайте почнемо. Значить, обов'язково знімаєте кришку. Це от кришка, це сталь, це алюміній. Бувають чисто з алюмінію ці кришки, бувають з пластику, що завгодно. Знімаєте оце слюда. Обов'язково вона має бути у вас відкрита, оголена, ось ця блискуча. Так, далі берете дозиметр. Можете брати будь-який саморобний, якщо ви самі зробили. Можете брати торгову марку Atomscan. Там широкі налаштування. Можете брати будь-які інші виробництва СССР, але ви маєте бути спеціалісти і вміти ними користуватися. Розуміти, по яким алгоритмам вони працюють, яка в них прошивка, якщо вона є, і як правильно сприймати їхні покази. Так, берете дозиметр, під'єднуєте. Наприклад, в цьому дозиметрі потрібно виставляти обов'язково ще РЦ-генератор, тобто виставляєте час
на приладі, щоб одна секунда рівнялась рівно одній секунді. Еталонно так, як зі смартфоном. Я вже виставив, у мене от коефіцієнт плюс 8. От, вмикаємо прилад 8. І от він вже заміряє. Так, наступне. Тут у нас все, наприклад, ви підготували, у вас ідеально справний дозиметр, точно без глюків, без поломок, без несправностей. Ідеально справний датчик, так само без глюків, без поломок, без несправностей, без браку заводу. Ідеально справно працюючий, має максимальну чутливість до альфи, також чутливість до гами і до бети, все разом, тобто альфа, бета, гама. Ну, чутливість до альфи має бути максимальна. Якщо у вас чутливість до альфи низька, то це погано. Там, значить, у вас товста слюда, він вам не підходить для перевірки їжі. Він дуже, ну, малу чутливість має до бети і до альфа, якщо тонка слюда. От, значить, так. Вам потрібно фіксувати саме бета-випромінення. Низької щільності потоку, тобто буде потік не густий, а дуже рідкий електронів. Альфи в їжі дуже рідко буває, ви її навряд чи знайдете, але тонка слюда має бути у вас. Має бути альфа-чутливий, тому що тільки в альфа-чутливих датчиках з максимальною чутливістю до альфи тонка слюда. І в результаті вони мають вищу чутливість і до бети. Тобто це зв'язано. Альфа-чутливість, бета-чутливості напряму зв'язано. Чим краща вища чутливість до альфи, тим вона вища до бети. Автоматично. До гами. Гама вам не потрібна, якщо ви без свинцевого будинку заміряєте, тому що в продуктах харчування потік гама-квантів набагато нижчий, в сотні разів нижчий, ніж потік бета-випромінення. І гама-кванти взагалі потрібно заміряти не такими лічильниками, а сцинтиляторами великими, з великими кристалами. Ну, наприклад, SRP68-01. Там кристал 30 на 25 мм, циліндр, перше число 30 – це діаметр. І в свинцевому будинку це потрібно робити. Він гаму бачить краще. Але тільки якщо кристал, прям корпус кристалу вплотну до їжі присувати, щоб його не закривав ще корпус блоку детектування, який з металу. Він заблокує вам і гаму, і бету в різної щільності потоку. Дуже сильно гасить метал. Тому так. Але це такий дешевий варіант. Найкраще це зійот активований талієм або натрієм, неважливо. Це зійот любий. І кристал має бути, не має закриватись ні пластиком, ні металом. Може закриватись ізолентою, чорним папером, фольгою. От, будь-що, що світло не пропускає, але крім пластику і металу. Бо пластик і метал дуже сильно затримує бета частинки і гама-кванти низької щільності потоку і низьких і середніх енергій. Так. Наступне. З цим розібралися. Знайшли хороший лічильник SBT-10A, обов'язково з буквою А в кінці. Чим новіший рік, який ви можете дозволити собі по фінансам. Берете дозиметр, радіометр, будь-який. Ну, це має бути радіометр, який без усереднення міряє в реальному часі. Кожну секунду заново починає замір і результати показує кожну секунду. Ну, може бути інший. Берете такий, щоб він вам міряв чим швидше. Справний. Без люки, без поломок, без браку заводу. Далі. Що робити далі? В ідеалі, звичайно, ще мати сцинтилятор, яким будете міряти гама-кванти, але можна обійтись без нього, тому що потік гама-квантів від їжі без свинцевого будинку вам буде дуже важко знайти, ви його не знайдете. Більшість їжі в Україні, з України говорю, фонить саме по беті. Гама-кванти там настільки низька щільність потоку, що потрібно для цього кристал великий, сцинтилятор чим більший, і свинцевий будинок. І замір мінімум 12 годин, а краще 24 години. От. Просто так приложити за хвилину, за 10 хвилин ви не зможете гамакванти знайти в їжі. А бета випромінює легко, навіть якщо там цезій 37, стронцій 90, америцій 241, плутоній, калій 40 і радій, торій і так далі. Так. Наступне, що потрібно робити?
Знайшли дозиметри, все у вас в ідеалі. Далі. Вам потрібна посудина, в якій ви будете міряти. Можете брати будь-що, але що дуже важливо, потрібно її заміряти пусту. Помити, висушити. Бо в воді, до речі, газ радон є, він фонить. І там ще є дочірні продукти розпаду газу радону, альфа, і вони фонять по альфа-бета-гамма. Тому мокрі посудини не підходять, вони будуть вас, можуть фонити. Потрібно перевіряти. Значить, і заміряйте місце, де ви це будете проводити. Ну, наприклад, на ринку можуть продавати на прилавках, які з граніту зроблені. Цей сам граніт може фонити на 100 мікрорентген на годину. І на ньому міряти гриби чи чорницю нема сенсу, бо сам граніт фонить. Тому вам потрібно поміряти місце, тобто повітря і тверді предмети, де ви там міряєте, і посуд. От зараз ми це і зробимо. Так, от заміряємо в цьому місці оцю кювету. Ложимо зверху датчик. І от в цьому місці заміряємо. Заходимо в режим усередині ось тут. І заміряємо декілька хвилин, щоб ми знали, який тут фон реальний. Значить, в цій кюветі. Так. Ну, я буду заміряти і в ці маленькі, тих горіхів, яких в мене багато, буду в більшій, ось такі ємності. Легше буде знайти радіоактивні ізотопи. Так, заміряємо в цьому місці. У нас тут фону немає, так, тарілки подалі відсуньте, бо кераміка, ну, будь-який посуд може фонити. Чи то скло, хрусталь, кераміка може фонити, тому краще в пластикових заміряти. А не в інших, в іншому посуді. Саме краще в пластикових. Так, ну що ми бачимо? Бачимо 2 імпульси в секунду, 13 мікрорентген приблизно, 12-13. Це тільки хвилину ми заміряли. Тільки одну хвилину. Ну, очікуємо. Чим довше заміряєте, тим точніше результат. Ну, я вас мучити не буду. Не будемо ми чекати півгодини. Будемо заміряти по декілька хвилин. Ну, реальна ситуація така, як на ринку. Ви не будете стояти біля кожної там продавця, який продає гриби, чи чорницю, чи ягоди, інші там бразильські горіхи, і міряти по півгодини кожну жменю горіхів. Тому буде швидкий такий експрес-замір. Мета цього відео – показати, як це робиться, розказати про помилки основні людей, які вони роблять при замірі продуктів харчування. І дізнатися, чи реально заміряти реактивність от насіння і горіхів без свинцевого будинку. От знаємо, що знайдемо ми якісь радіоактивні продукти чи не знайдемо. Мені самому цікаво. Я не заміряв до вас. Зараз швидко це перевіримо. Це буде перша частина. В другій частині ми будемо це саме заміряти, але вже в професійно. В свинцевому будинку. 20-кілограмовому. Ось це ми зробимо в наступному відео. Там ми точно вже дізнаємось, чи є якісь ізотопи радіоактивні в цій їжі, чи немає. Так, вже 3 хвилини от заміряється. Бачимо. Ну, давайте по 3 хвилини і на паузу поставимо. Ось, 3 хвилини поставив на паузу. Як бачимо, і можемо записати собі цей результат. Запишемо, що норма. Ну, довше 3 хвилин навряд чи хтось буде чекати на ринку, міряти. Норма в нас 2,147. Це імпульсів в секунду ЦПС. І це дорівнює 13,2 мікрорентгени в годину. Ось. Така в нас норма в цій кюветі. Добре. Тепер обов'язково поміряємо більшу нашу.
цьому самому місці. Ми заміряти все будемо в цьому місці, бо, наприклад, вже ось тут інший фон буде природній, бо тут, наприклад, ближче до стіни, а стіна в мене з бетону, бетон з піском, він фонить і має фон. І так само, ну, тобто в кожній точці простору інший фон. Тому в одному місці потрібно проводити всі заміри. Так, замірюємо цей пластик. Чи він нас не фонить? Ну, я сумніваюся, що пластик фонить, але все перевіряйте самостійно. Так. Все потрібно перевіряти самому. Так. Ну, почнемо зараз. Зараз все замірюємо. Кювета в нас чиста. Ми замірили. Фон в цьому місці у нас 13,2 мікрорентгени. Годину умовно показує все разом. Альфа плюс бета плюс гамма. Нам так і потрібно. Швидкий експрес-замір. Без свинцевого будинку. На ходу, так сказати. Так. Ну от хвилину замірили. 10 мікрорентген. Значить чиста ця посудина. Можна сміливо в ній міряти. Ну давайте почнемо. Почнемо заміряти. Давайте почнемо з... Так, перший у нас горіх, це кедровий горіх. Висипаємо в нашу кювету все. Кювету помив, висушив, висипаємо. Розрівнюємо, щоб вони не випирали вище бортиків кювети. Це кедровий горіх. Корисний, цінний, тяжко добувається. Так. Заміряємо так само 3 хвилини. Так. Очікуємо 3 хвилини, будемо знати, подивимось, чи є перевищення, чи немає. Перевищення це може бути як і калій 40 природного ізотопу, а може бути це зі 137-го штучного техногенного ізотопу, який створили людини. Тільки при ядерних реакціях він виділяється, от після Чорнобильської катастрофи, Фукусіма і так далі. Може бути і природній уран, торій, радій. Так. Є норми ізотопу калій 40. От, перевищення цих норм ПДК, предельно допустима концентрація переводиться. В законах прописано. В різних країнах по-різному. Ну, значить, перевищення норми завжди погано для здоров'я. І калій 40 також. Це природній ізотоп, при тому, що він є завжди в крові в людини, в тілі і всюди. От, штучних ізотопів взагалі має бути нуль. Їх не має бути в природі, їх не існує, їх люди створили. От. А таких природних, як уран, торій, радій, їх також є норми. Це природні ізотопи з природи. Їх не люди створювали, вони є в природі. Їх є норми конкретні. Їх чим менше вони, тим краще. А калій 40, він може бути... Ну, не має перевищувати норму. Радію, торію бажано, щоб не було взагалі. Це ідеально для вашого здоров'я. А калію може трошки бути, це не страшно. Тобто, єдиний ізотоп, який допустимо, щоб він трошечки був в їжі, це калій 40. Він природний, він потрібен нам, і він і так є всюди. У вашому тілі завжди. І в їжі є, але в різних концентраціях. Головне, щоб концентрація не перевищувала норми по таблицям. Ну, Всесвітньої організації здоров'я, наприклад. Краще орієнтуйтесь на міжнародні організації, ніж на владу вашої держави, яка міняється дуже часто і не завжди там адекватні люди знаходяться.
Так. Отже, заміряємо майже 3 хвилини. І фон майже такий самий, як в пустій кюветі, майже нема перевищення. Тому можемо рахувати, що перевищення мінімальне, як бачите, на якісь соті долі імпульса в секунду. Так. Ну, 3 хвилини пройшло, у нас 14 мікрорентген показує. Значить, перевищення на 0,8 мікрорентгена в годину. Це дуже низьке перевищення. Це, скоріше всього, калій 40. Тому небезпеки немає. Умовно. В кедрових горіхах. І отже, 13,6 і то. Немає перевищення. Воно настільки мінімальне. Ну, для часу заміру 3 хвилини, це можна списати на похибку, тому що ми у середньому тільки за 3 хвилини, а по-нормальному потрібно заміряти мінімум годину. Тому тут перевищення, рахуємо, при цьому замірі немає. І на ринку, якщо ви ось так заміряли, то, скоріше за все, ви купите цю їжу. Так. Ну, у мене є бразильський горіх, всі знають, що там багато хто їх вже заміряв. Там знаходять радій. І ми замірюємо. Так. З кедрами ми розібралися. Давайте візьмемо наші бразильські радії. Вони ось такі великі. Ось вони. Так, давайте спробуємо їх заміряти. Спочатку не будемо їх розрізати, молоти. Попробуємо ціленькі. Ось так. Замірити. Ну, в ідеалі їх бажано, звичайно ж, змолоти. Але поки цього робити ми не будемо. Спробуємо так спочатку провести заміри. Ну, тут я собі дозволю, напевно, без цієї кювети навіть заміряти. Просто положу на сльоду. Ну, ви так не робіть, таке можуть дозволити собі тільки професіонали, які не бояться пошкодити сльоду. Ви так можете проколоти сльоду, так ніколи не робіть. До сльоди не можна доторкатися. Ну, я собі дозволю, тому що я люблю максимальну точність. Я собі замірюю так. Якщо ви не боїтеся проколоти сльоду, так як я, то можете так міряти. Якщо у вас немає запасних цих лічильників, або вам вони дорогі, тоді, дуже дорогі, то тоді так не робіть ніколи. Так, ось. І заміряємо. Обнулив. І ось, очікуємо. Наложив їх багато в такому незмеленому вигляді. Ну, давайте спробуємо щось зафіксувати від них. Ну, все. Так. Це бразильський горіх. Значить, Олег Хайзо на своєму каналі їх також досліджував. Я ще візьму їх змелю або просто поламаю і спробуємо ще в кюветі це замірити. Ну, поки що, ну, ви ж не будете це робити на ринку, при продавцю брати їх молоти. Само собою. Тому
спершу замеряємо цілі, так як вони продаються на ринку. От я прям вплотну наложив цілу жменю на сльоду. І ми перевищення бачимо вже навіть на першій хвилині 17 мікрорентген. І не падає. Це вже є перевищення реально. Тому їх можна зафіксувати, їх радіоактивність, навіть без свинцевого будинку. Ну, звичайно, що такі дозиметри з малими лічильниками, як СБМ-20, Бета-1-1, наприклад, Радіоскан 701, А, там МКС-01, СА-1М і всі інші з всіма датчиками будь-якими, крім СБТ-10А, цього не зафіксують. Тому що в них чутливість датчика недостатня для цього, вони на це не здатні. А з цим датчиком, який може бути встановлений в будь-якому дозиметрі, ви зафіксуєте. Головне, який у вас датчик всередині. Неважливо, який у вас дозиметр, головне, який датчик. Саме лічильник Гейгера. Так. Є перевищення, ну не суттєве, невелике. Невелике, але воно більше, ніж в кедрових, наприклад. Три хвилини ми будемо заміряти. Ну ось. Значить, бразильський горіх. Наш замір швидкий показав майже 17 мікрорентген. А фонових в нас 13,2 мікрорентгени. Перевищення майже на 4 мікрорентгени – це суттєво. Це суттєво в відсотках перевищення. І, скоріш всього, є тут у нас радій. Потім будемо заміряти в свинцевому будинку. Дізнаємося, який фон, і гамаспектрометром замірюємо, знаємо, які є тут ізотопи, які фонять по гамі. В свинцевому будинку, само собою, і сцинтилятором. Так, от, бачимо, 2,7 імпульса в секунду, це 16,7 мікрорентгена в годину. Так, перевірили. Так, і швидко перевертаю, щоб не подряпати слюду. Ось так, не пошкодив, як бачите. Пощастило мені, але ви так ніколи не робіть. Я просто для вас хотів пришвидшити відео, щоб ви довго не чекали. Тепер ми зробимо те саме, але я їх зараз змелю і заб'ю повністю цю кювету. Так, ось я їх розтовк, ось до такої фракції, і наповнив повну кювету. Це бразильський горіх наш. Давайте заміряємо тепер. Тобто, то ми заміряли горіх зовні, оболонку, а тут він змелений всередині. Перевіримо, чи він фонити буде більше всередині, в змеленому вигляді. Правда? Тоді було горіхів більше наложено, в кювету поміщається менша кількість по вазі. Заміряємо. Три хвилини так само. А я поки підготую наступні. Візьмемо, давайте наступний горіх, поки заміряється у нас бразильський. Потрібно почистити. Це горіх макадамі, один з моїх улюблених. Як бачите, вони не дожили до заміру, ну трошки залишилось, я вже всі з'їв. Дуже смачні, дуже їх люблю. Продавці навіть в комплект ложать ось такі ключики металеві, щоб їх відкривати. Ось тут гостра така як викрутка, але заокруглена. Значить, як вони виглядають? Ось так вони виглядають. Такі сфери. Майже ідеально круглої форми, діаметром приблизно від 2 до 2,5 см, діаметром 2-2,5, більшість 2. І вони
надрізані ось так, наполовину надріз є на кожному. Вставляється цей ключик і провертається. От, тримаєте горіх і провертаєте його. Таким чином різкою всередині, ви бачите, дістаєте горіх. На дві частини розколовся. Що цікаво, всерединці шкаралупа з однієї сторони біла, а з другої темно-темно-коричнева, майже чорна. І так у всіх. Ну, давайте зараз всі почистимо. Речі, запах в нього ще краще, ніж смак. Дуже приємно пахне. Значить, серединка схожа в формі серця. Ну, тут погано видно. Залежно з якої сторони вони його розрізали. Зараз продемонструю. І взагалі всередині саме горіх в формі схожому на форму середечка. Так. Тут погано розрізали, от тяжко навіть дістати. Ось дістав цілий горіх. Ось така в нього форма. І от, як бачите, половина чорна, половина біла. І це не залежить, до речі, від цього надрізу. Тому що надріз, як бачите, був ось тут. І на білому, і на чорному був надріз. Це природа так робить. Це він не почорнів від того, що нагріла шкаралупа від розріза. Ні, і згоріла. Це от тут надрізано якраз на білій частині, і вона не потемніла. Це він природньо такий колір має. Ось. Гарний горіх. Запах в нього просто нереальний. Дуже приємно пахне. Чимось таким, не знаю, з чим порівняти. Кремово-ванільний запах, навіть не ваніль, дехто не любить ваніль. Ну, інший крем якийсь з якогось дуже смачного торту. Можна порівняти його з цим. Такий кремовий запах. І пахнуть, це саме шкаралупа пахне, не горіх всередині. Ну, горіх всередині також, але більше запах від шкаралупи йде. Ось бачите, половинка чорна всередині, половинка біла. І чистити їх ось так. Ось горіх жирний, смачний, смак відрізняється від всіх. І консистенція в нього така. Хрустить він. Ось. А форма всередині, як бачите, ось таке, майже форма сердечка, як його малюють. Так, ми вже заміряли бразильський. Що ми бачимо? Бачимо, 4 хвилини 40 секунд міряли, 14 мікрорентген стабільних і не падає, навіть 14,2 мікрорентгену в годину. Можемо зупиняти. Тобто в подрібненому вигляді бразильський горіх ще більше фонить, ніж в цілому. Ось такий результат. Тому заміряти подрібнені горіхи краще. Ну, на ринку ви їх не зможете подрібнити. Так, перевищення фону. Ось у нас в цьому місці природній фон. Ось 13,2, а в нас є 14,4. Перевищення суттєве. У відсотках. Так. З бразильськими зрозуміло. Забираємо їх, висипаю. Добре. Так, від бразильських горіхів кювета була дуже сильно жирна. Прийшлося її помити і витерти полотенцем, тому прийдеться ще раз провести заміри самої кювети, чи вона не фонить від того жиру з бразильських горіхів. Хай заміряється 3 хвилини, а ми в цей час
потрібно нам і так почистити. Горіхи. Так, чистимо далі. Макадамію. Ось тут прилип конкретно горіх. Не можу його дістати. Бачите, він прилип. Прилип саме до білої сторони. Не до темної чорної, а до білої. Прийдеться його ламати. Ось так. Щоб дістати. Ось. От він прилип там все одно. Вам потрібно так. Да. Дуже сильно прилипає. Пахне саме шкаралупа всередині. Ну, зовні так само, але всередині сильніше. Так. Розбираємо далі, поки в нас заміряється кювета. Так, вже 2 хвилини ми заміряємо. Це легко розкрився. Цей прилип. Так, 3 хвилини вон ми заміряли. Кювета, бачимо, чиста. Фон навіть менше. 11,3 мікрорентген. Чиста кювета. Ну, давайте заміряємо. Замірюємо, поки що насіння соняшнику. Насіння соняшнику. От розрівняємо рівномірно і замірюємо його. Все, замірюємо. Так, не завжди макадамія горіх добре чиститься, як бачите. Ось, наприклад, такий мало розрізаний. Потрібно плоскопці, щоб його ламати далі. Так. Ну, запах просто неймовірний, класний, кажуть, божественний. Дуже класний запах. І гарний кольорами такий він всередині. Цікавий горішок.
Ось така форма всередині. Скорлупа дуже товста, як бачите. Навіть до 5 мм товщина доходить скорлупи в деяких місцях. Ось така форма горішку. Так, всередині горіх, от, давайте розламаю, покажу, він такого самого кольору, як і зовні. Ось такий. Жирний, так як і всі горіхи. Корисний. Так. І ось там мені я допоміг плоскогубцями. Так, щоб його розламати. Так, почистили. От кому цікаво, ключик для горіхів макадамії ось такий. Такі розміри має. Може хтось захоче собі зробити. То ось, прошу. Точні розміри. Товщина десь 1 мм. Трошки більше, може, міліметра. Так, і тут от скошений. Такий ключик. Так. Так, заміряли ми вже насіння соняшнику. Ось воно. 3 хвилини вже пройшло. 12 мікроангин, 58 сотих. Входить в норму, бо тут в нас природній фон за 3 хвилини стрибає там від 10 до 13,2 мікрорентгени в годину. Значить, в соняшнику навіть калія 40, як бачите, мінімальна кількість, майже нуль. Нічого не зафіксовано, насіння соняшника у нас чисте. Це не смажене, не солене, сире, натуральне, саме корисне, яке може бути, хоча воно і не дуже смачне. Тому що не смажений і без солі. Так, далі. Далі давайте замірюємо мигдаль. Горішки мигдаль. Купайте в кювету. Ну, замірюємо кювету. Трошки забагато тут у нас. Так. Ну ось так. І заміряємо. Дивіться, щоб гострі частинки горіха не пробили сльоду. Обережно потрібно ставити. Так. Ну, так, хай заміряється. Хай заміряється. Це у нас мигдаль. Поки заміряється, покажу, ось так виглядають горіхи макадамію. Також будемо їх зараз заміряти, але напевно я їх ще подрібню. Так, далі нам треба почистити фісташки, бо вони йдуть ось такі. Скорлупі, будемо їх чистити. Так. Ну, хай заміряється, поки у нас мигдаль. Так, фісташки у нас.
Ось так, міряти будемо те, що ми їмо. В принципі, шкаралупу можемо також поміряти, але ми її не їмо, тому сенсу особливо немає. Так, ну я бачу, якесь перевищення у мигдалю є. Це, скоріш всього, калію 40 там багато. Дочекаємось 3 хвилини замір. І так це дуже швидко. Взагалі потрібно міряти більше години. По-нормальному. Ну, це ми міряємо. Виявляємо ситуацію, що ми на ринку і потрібно швидко заміряти перед покупкою. Реальна, тобто, ситуація. Так, ще в нас є арахіс, фундук і кешю, і гарбузове насіння. Потім в окремих відео я ще буду знімати різні насіння, наприклад, кунжут чорний, кунжут світлий, льон білий, льон коричневий, мак, цей, як там, висівки різні, тобто отрубі пшеничні, вівсяні буду заміряти. Цей. Чія. Насіння чія будемо заміряти також. Ну, це окремо буде відео по насінню. Так, 3 хвилини пройшло. Бачимо 13,3. Це не перевищує, нема перевищення фону. От, без свинцевого будинка в цьому місці. Так само, як пуста кювета фони. Тобто, мигдаль у нас чистий. Мигдаль чистий. Заміряли. Все, знаємо. Мигдаль виглядає ось так. Великий такий. Причому це ми заміряли в шкоролупі ось цій зовні. Всередині він білий. Ну, я сумніваюся, що якщо його змолоти, всередині там щось буде. Ну, можливо, я його ще змолю і перевірю потім. Наступний поки. Давайте кешу. Так. Також. Забагато для кювети. Так. Перевіряємо кешу. Так, заміряємо. Ну, чекаємо 3 хвилини. Спеціально знімаю окреме відео без свинцевого будинку, тому що на ринку, коли ви перед покупкою, ви не можете з собою притащити свинцевий будинок і міряти. Для цього записується це відео, це реальні умови. Зі свинцевим будинком це буде вже точніша інформація для себе, якби. А це реальна ситуація на ринку. От ми на ринку обираємо для покупки собі насіння, горіхи. Так.
Так. Скешу ми бачимо, є перевищення невеличке. Тобто калію 40 у них нормально, так. Ну, зовсім, ну, не дуже і велике таке. 14 мікрорентген і 4 сотих. Ось так, тобто в них калію 40 більше, ніж у минулих всіх горіхах, які ми міряли. Як бачите. Так. Так, 14,6, як бачите. Перевищення на 1 мікрорентген, грубо. Так. Кешу має перевищення. Це означає, що в ньому є калій 40. Ну, це не критично, їх можна споживати. Ну, як бачите, у них калію багато. В горіхах кешу виглядають вони ось так. Так, будете знати, в кешу багато калію. Я цього не знав, наприклад, що більше, ніж у других горіхах. Так, тепер фісташки не подрібнені. Ось такі, з цією шкіркою зверху заміряємо. Заміряємо. О, щось у них. Так, заміряємо. Так, ще залишилось декілька типів горіхів. Так, ну давайте. Так, у нас ще залишилось макарони. Так, підготуємо арахіс. Арахіс у нас не смажений, сирий і не солений. Заміряємо його в ці великі ківеті наші. Ось арахіс виглядає ось так. В лушпині ось цьому. Бачите. Так і заміряємо. Хто знає, може в цьому лушпині більше калію, ніж всередині. Потім я ще раз буду заміряти це всі горіхи, але зараз ми їх ззовні заміряємо, а потім я їх змолочу і всередині буду заміряти. Так, давайте так, ще є ці фундук. І гарбуза насіння. Так. Хай поводиться замір. Так, от вже заміряли. 7 хвилин пройшло. Перевищення немає. Бачимо, фон такий самий, як в пустій кюветі. Це фісташки в своїй оболонці. М'якій. Ось так вони виглядають. Перевищення немає взагалі. Далі. Далі ми заміряємо. Ну, фісташки я також люблю. От я трошки подрібнив. Один з улюблених моїх горіхів – це макадамі. До речі, запах, ну, саме ядро пахне так само. Але і тверда оболонка
має ще сильніший запах, ніж ядро. В основному пахне та оболонка, дає такий потужний запах. Так, ось ми наповнили кюветом і заміряємо. Зараз заміряємо. Так, заміряємо, кидаємо Ігорі. Так, заміряємо, очікуємо. Наприклад, заміряти от в цій тарілці не можна, тому що ми її не заміряли, вона може фонити, вона з кераміки. Можна заміряти тільки в тих ємностях, тільки в пластикових, які ми заміряли перед цим, коли вони були пусті і сухі. Без рідин також. Ой, довго це, звичайно, бо потрібно по 3 хвилини на кожен тип їжі, але швидше, ну, ніяк. І це 3 хвилини – це мінімум, це і так дуже мало. І то я вже знімаю годину. Ну, без цього ніяк. Потрібен час. А в ідеалі взагалі потрібно заміряти одну, мінімум 1-2 години в свинцевому будинку. І заміряти середнє арифметичне за цілих цих 2 години в свинцевому будинку. Так, а це в нас експрес-замір, дуже швидкий, на скору руку, на ринку. На ринку, так скажемо. Так. Поки перших ознак немає, що щось не так. В наступному відео я буду робити все те саме, але в свинцевому будинку, і буду заміряти по 10 хвилин кожну пробу. Ось так. Не менше 10 хвилин буду заміряти. Так, пройшло 3 хвилини, бачимо, фон в нормі, такий самий, як в чистої кювети. Тому макадамі у нас не фонить, немає фону. Так, дуже жирно. Так, далі заміряємо арахіс. Заміряємо арахіс і підготовуємо фундук. Фундук спочатку давайте заміряємо його в оболонці м'якій. Ось зверху він має оболонку свою. Ось так, поміщається небагато. Так. Заміряємо так.
Так, що у нас по арахісу? Так. Цікаво, цікаво, що покаже арахіс. Так, показує 14,4 мікрорентгена. При фоні тут 13,2. Перевищення все-таки є на 1 мікрорентген, як бачите. Перевищення на 1 мікрорентген є, значить калію в ньому є в арахісі. Ясно. Далі заміряємо фундук. І підготуємо наступне у нас буде арбузове насіння. Так, гарбузове насіння у нас виглядає ось так. Так, як бачите, перевищення немає взагалі жодного фундука. Можемо його забирати. Заміряємо гарбузове насіння тепер. Ну, очікуємо 3 хвилини знову.
Так, гарбузове насіння за 4 хвилини. Перевищення є на 1 мікроінген в годину. Значить, калію ну, достатньо так. Ось так. Так, заміряв. Все, що на сьогодні мав, ну, на це відео. Давайте ще заміряємось так. Тверде лушпиння фісташок. Дізнаємось, чи в нього немає сильного фону. Можливо, в ньому міститься багато калію 40. Немає перевищення. Сильного. Так, хвилини достатньо. І ось у нас дуже товста, тверда зовнішня скорлупа макадамії горіху. Також замірюємо. Хвилинку одну. Немає перевищення. Добре. Все чудово. Знаємо. Все. Ну а в наступних відео я буду заміряти ті самі горіхи і насіння, і також інші. Але вже в свинцевому будинку ось цьому. Кювета у нас буде поміщатись ось так. Свинцевий будинок. Спробую їжі. І тут зверху датчик буде. І закриватись буде дверка свинцева. Свинцево-металева. Там ще є чорний метал. Він також потрібен, він екранує зсередини. Все. Всім до нових зустрічей.